Дорослі виносять з будинку запаковані речі, діти на подвір'ї одягають каски та бронежилети. До виїзду із прифронтового Степногірська готується ще одна родина. Віталій каже, наважились на евакуацію заради дітей. Якщо я поруч, я їм завжди кажу, якщо раптом що, ховайтесь, одразу ховайтесь. У нас під хатою підвал, там і ховаємось. Будинок, де мешкає родина, вже пошкоджений від обстрілів. Скло все, вікна, все повипадало, тому позабивали. Евакуюватися у більш безпечне місце родині допомагають правоохоронці. На спецмашині вивезуть із селища двох дітей та їхню бабусю. 10-річна Ніка зібрала речі і вже чекає на виїзд до Запоріжжя. Взяла там для школи все, та ролики взяла там. За тим, як сусіди вантажать речі, спостерігає пані Любов. Її хата теж була пошкоджена внаслідок обстрілів. Втім, попри небезпеку, жінка повернулася до рідного селища із Запоріжжя. Каже, вдома вже встигла накрутити консервації і поки не планує знову виїжджати. Рідна хата – це рідна хата. Як би там не було. Я приїхала сюди, лягла, я спала як убита. Це, як ото кажуть, де родився, там і пригодився. Ну, а так буде видно. У Степногірську майже півтора року немає води, є перебої зі світлом. По селищу окупанти б'ють артилерією та реактивними системами. Передбачити, коли ворог завдасть нового удару, неможливо. Тиша тут може бути оманливою. Степногірськ перебуває в зоні активних бойових дій. Ситуація там залишається стабільно напружена. Плюс у нас почався новий навчальний рік, навчальний процес повинен тривати, а там такої можливості немає. Тому евакуаційний автобус із дітьми вирушає до більш безпечного місця. Через наближеність до лінії фронту у Степногірську та ще чотирьох населених пунктах області оголошено обов'язкову евакуацію дітей. Із сім'ями, які ще не наважились виїжджати, поліцейські проводять роз'яснювальну роботу. І ми приїжджаємо до кожної сім'ї, з ними спілкуємося, проводимо з ними бесіди, роз'яснюємо, що ми можемо запропонувати, куди ми можемо вивезти. Розповідаємо про те, що на даний час в СМТ Степногірське знаходитись небезпечно. Поліцейські кажуть, у більшості випадків люди розуміють небезпеку та виїжджають. З тими, кому важко морально погодитися на переїзд, працюють психологи. Багатьох лякає сама думка про переїзд, зміну місця мешкання, як воно буде, все заново, да, все спочатку розпочинати. Деякі бояться залишати домівки без нагляду. Родина, яку правоохоронці вивезли цього разу, оселилася у своїх друзів. Загалом за місяць із п'ятьох населених пунктів Пологівського та Васильівського районів мають вивезти з півсотні дітей. Окрім неповнолітніх, також евакуйовуватимуть літніх людей та осіб з інвалідністю. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».